Довгоочікуваний День Святого Миколая став особливо радісним для 50 діток із малозабезпечених родин, котрі отримують гаряче харчування у їдальні благодійного фонду «Берегиня». Діти-сироти та напівсироти із Бродівської загальноосвітньої школи номер 3 отримали цього дня солодкі подарунки від благодійного фонду «Берегиня», засновником і головою правління якого є міський голова Анатолій Белей. Діти з нетерпінням очікували на свої подарунки. З часу заснування, а це уже майже 10 років, Бродівська берегиня приходить до них на Миколая із солодощами. Для цих дітей це є найбільше свято у цілому році. З неприхованою радістю вони відкривали подарунки та ділилися враженнями. А подаруночки цьогоріч вручали діткам заступник голови правління благодійного фонду «Берегиня» Уляна Квасниця та завідувачка їдальні благодійного фонду Ганна Дяк. Пані Уляна переконує, незважаючи на усі негаразди у державі, дітям потрібно прививати любов та дарувати свято. Цьогоріч Анатолій Белей прийняв рішення виділити і 2000 гривень для придбання подарунків для дітей, чиї батьки захищають кордони нашої держави на сході України. Це вже така традиція нашого фонду з часом його заснування, тобто ще з 2005 року. Буває, ми формуємо самі подарунки. В цьому році ми закупили готові подарунки кондитерської української фірми. І 50 подаруночок ми роздали дітям, які харчуються в нас в благодійній їдальні. Частину подарунків ми розділили між церковними громадами міста. Тобто це парафія церкви Святого Юра, церква Різдва Пресвятої Богородиці, церква Святої Трійці, церква Чесного Животворящого Христа, церква Старі Броди, дві церкви на Червоних казармах і одна церква на Білих казармах. Це, можливо, не дуже така велика кількість, всього по 20 подаруночків, але ми постаралися зробити приємно для всіх жителів. Разом на місто для церков ми виділили 160 подаруночків. Крім того, ще є подарунки в нас в цьому році німецькі. Це німецькі діти формували подаруночки різдвяні для українських дітей. Це такі красиві коробочки, запаковані в гарний обгортковий папір. І на кожному подаруночку є ярличок для дівчинки чи для хлопчика і вік дитини. Такі подаруночки ми роздали також за призначенням. 24 подаруночки це є, ми передали в Центр реабілітації дітей «Надія», 12 подаруночок в школу естетичного виховання діточкам, 11 подарунків центр «Союз чорнобильців України». І малозабезпечені, 20 ще подаруночків діткам напівсиротам з загальноосвітньої школи номер 3. Ще крім того, голова правління фонду прийняв таке рішення певну суму виділити для придбання подарунків для дітей АТО. В подяку за щедрість діти пригадували вірші, ділилися емоціями та не шкодували слів вдячності. Ой, ялинку, дереце, ось тобі і се, щоб ти гарною була, наче квітка розцвіла. Дякуємо голові благодійного фонду Анатолію Белею та його заступниці Уляні Василівні за солодкі подарунки від Миколая. Я дуже люблю Святого Миколая, хай він буде завжди зі мною і хай приносить багато кому, але не чемним. Чемним хай приносить багато чого, а не чемним – круто. Діти у свою чергу подякували благодійникам за солодощі. Також висловили вдячність за гаряче харчування, яким щоденно їх забезпечують у благодійній їдальні. Ти щодня приходиш до їдальні? Так. Чим харчується? Перше, друге, чай з булочкою. Смачно годують? Так. Що би хотіла сказати поварам сьогодні з нагоди свята? Дякую за все, що вони для нас роблять. А ти? Ми дуже вдячні поварам, вони нас дуже смачно годують і хочемо всі сказати дякуємо. З радістю приходять до благодійної їдальні фонду «Берегиня» люди, котрі отримують тут гарячу страву. Для багатьох із них це є єдиним джерелом повноцінного харчування.
Турботливі та вмілі руки поварів Галини Гарасимчук, Ганни Стах та Галини Проказюк під вмілим керівництвом завідувачки їдальні Ганни Дяк готують смачні страви для малозабезпечених людей. Наша благодійна їдальня працює вже 3 роки. Ми харчуємо більше 120 чоловік. Сюди входять і 50 дітей із 3-ї школи. Це більшості діти, які малозабезпечені, які потребують цього додаткового теплого харчування. Також сюди приходять їсти люди, рекомендовані нашим райсобезом, асоціацією інвалідів і діти із реабілітаційного центру «Струмок». Наші дівчата з кухні, повари, стараються із тих продуктів, що ми забезпечені, кожен день готувати комплексні обіди, в які ходять супи, борщі, капусняк, розсольник. На друге даємо кашу, або кашу, макарон, картоплю тушену, рис. До них котлети, рибу тушену, котлету м'ясну, котлету рибну. А також через день дівчата випікають смачні булочки, які наші діти дуже люблять. Так теж, і думаю, що люблять і наші дорослі. А якщо не булочка, то на другий день дається білий хліб із маслом. Ну і одночасно кожен день є гарячі чаї. Дівчата дуже стараються, хочемо, щоб наші люди були забезпечені. Ми вже привикли до них і думаю, що вони привикли вже до нас. Ми їх вже знаємо в лице, як і в столовій, так і на вулиці. Вони в нас привикли, що відчиняють двері, а наші дівчата вже на підносі виставили їм комплексний обід. Поїли, в більшості то ми сприймаємо, і подякували, і пішли. Ми для того працюємо, щоб наші люди були задоволені. Свято швидко минає, солодощі закінчуються, та мить щастя буде зігрівати дитячі душі протягом усього року і народить нову маленьку мрію, здійснення якої діти уже не сумніваються.